Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня. Що минає, допоможе нам у цьому? Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Цього тижня давайте розпочнемо, напевно, з візитів. Їх було багато. Напевно, якби в послідовності почнемо. Візит у Бахмут Володимира Зеленського. Про що він і наскільки це небезпечно їхати в найнебезпечніше місце, напевно, Європи зараз? А може і світу. А може і світу, виходячи з того, що ми маємо на фронті, яка складна ситуація. Ну, я скажу вам, що це був дуже мужній жест. Я, відверто скажу, не є поки прихильником нашого президента, але маю повагу до того, що він робить на сьогоднішній день. І це дійсно був дуже важливий жест, політичний перш за все, щоб показати, що і уряд, і армія – це єдине ціле нашого суспільства. І президент нашої країни не боїться приїхати на передову і зустрітися з бійцями, які обороняють Бахмут. Я скажу, що це, якщо перейти на інший такий більш стратегічний рівень, це дуже серйозний такий, знаєте, виклик для російської влади, тому що, як кажуть, на відміну від нас, Путін просто боїться показуватися на позиціях, і ніхто ніколи його не бачив там. Ви знаєте, можуть сказати, що Путін грає в Сталіна, а Сталін так само ніколи не був на позиціях, там він тільки під Москвою колись там приїхав, і більше такого не було. Звісно, але часи міняються, і медійність влади має дуже велике значення. І це ще раз доводить, наскільки ми відрізняємося, наскільки далеко ми відійшли від московської влади на сьогоднішній день. Тому що в їх менталітеті нічого не змінилося саме з тих от радянських часів. Вони так само проявляють просто тотальну неповагу до своїх людей, до своїх бійців. Вони їх рахують як розхідний матеріал, що, якщо вже не відображається на діях військ, то обов'язково відобразиться у майбутньому і призведе до національної катастрофи того суб'єкта міжнародного права, що називається сьогодні Російська Федерація. Ну, мені здається, що тут ще й варто говорити про те, що цією такою допомогою моральною для війська, тобто, що так, Верховний Головнокомандувач стає поруч плече. Безумовно, це і говорить про те, що наша влада по суті своїй, при всій її недоліках, як і любої влади, по суті своїй, вона відрізняється від наших опонентів і від наших ворогів, з якими ми воюємо. І ми більше розуміємо, заради чого ми воюємо на сьогоднішній день. І це надзвичайно важливо в тій ситуації, що ми маємо на всій лінії фронту, ну і зокрема під Бахмутом. За цей тиждень ситуація якось в Бахмуті змінилась, тому що в середу були заголовки на кшталт «Україна вибила росіян з Бахмута». Ну, знаєте, тут треба враховувати ще так звану медійно-пропагандистську складову цього всього. Ситуація надзвичайно складна. Надзвичайно складна, і противник вже який тиждень, незважаючи на втрати, намагається прогристися в нашу оборону. І не скажу, що це йому не вдається, але розумієте, в чим справа. Ми вже з вами давно досліджуємо ці питання війни і слідкуємо за ситуацією. І прогристися в оборону під Бахмутом означає, що противник пробивається десь на 100-200 метрів. І інтенсивність боїв така, що відстань між противниками вимірюється відстанню кидка гранати тільки. Настільки відчайдушна боротьба. Тому, коли ми говоримо, що вибили за межі Бахмута, це не означає, що на інших напрямках, зокрема на півдні, в районі Озірянівки, Кліщіївки, Курдюмівки, бої не продовжуються. Противник там намагається тиснути. Продовжується так само, тому що це розглядається як єдиний напрямок. Мар'їнка, бої в Мар'їнці спостерігаються. Там бої йдуть в центрі міста, вірніше в тому, що залишилося від Мар'їнки. В тому, що залишилось. Тому, ще раз підкреслюю, ми не маємо розхолоджуватися, ми розуміємо, наскільки складна ситуація зараз. І без перебільшень можна сказати, що там дійсно напруження є найбільше за останні півстоліття. Після візиту Володимира Зеленського у Бахмут російська влада також вирішила, як на мене, копіювати дії українського президента, зокрема Шойгу нібито був на передовій. Перша з'явилась інформація про те, що він був десь за 80 кілометрів від передової. Тепер ніби спробу він повторив. Був Шойгу на передовій, не був?
А це не має значення ніякого. Тому що, знаєте, ну, скажімо, це величини співмірні. Що таке Шойгу? Це тінь того ж самого Путіна. І була та тінь на передовій, чи не була та тінь на передовій. Воно, по суті, своє не міняє суті ситуації, яка відбулася. Присутність першої особи на передовій – це є визначально. Друга, третя, яка б видатна вона не була, вона не має абсолютного значення. Особливо у випадку Російської Федерації. Коли там є цар і є всі інші. Цар не приїхав, всі інші можуть, хоч, як то кажуть, хороводи водити. І, вибачте, Рогозін може підставляти хоч свою спину, хоч, вибачте, дупу свою, яка була поранена під час атаки. Але це ситуації не міняє, в принципі. Також нібито з Бахмуту посилання українському президенту робив Пригожин. І мені здається, що історія з Шойгу, історія з Пригожиним – це виключно історії на внутрішнього споживача. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Єдине, що знаєте, якщо говорити так з позиції практичного цинізму, якщо я можу собі це дозволити, то Пригожин грає свою власну гру, тому що приватна військова компанія, ключове слово – приватна. Тобто вона заробляє гроші. Угу. І куди ті гроші діваються, ніхто не знає. Можливо, Пригожин такими діями просто показує, що він настільки крутий, що він, власне, має свою армію, і ця армія щось може. Хоча насправді майже нічого не може, але гроші до нього йдуть. І саме цим він показує, як він ці гроші заробляє. І крім того, це, знаєте, це така спроба реабілітації, на мою думку, тому що в мене чомусь є таке переконання, що Пригожина підставляють самі російські військові. Тому що вони, як люди мстиві, знаючи їх природу, вони не можуть йому вибачити постійну критику, яку він постійно надсилав в їхню сторону. І зараз йому дали таку можливість. Ти хочеш сказати, що ти видатний генерал? Прошу дуже. В тебе є позиція, зроби щось. І Пригожин зараз, знаєте, видумує все, що тільки можна для того, щоб якось відбілитися або якось нейтралізувати той наростаючий негативний імідж, який складається проти нього на сьогоднішній день. Адже попри його критику, після того, як він отримав свою ділянку фронту, він досягнув абсолютно нічого на тій ділянці, якщо дивитися на якісь перспективи оперативного масштабу. Те, що війська, його армія, його ЧВКшники прогризли там нашу оборону на якихось 2-3, можливо, 5 кілометрів за кілька місяців, з військової точки зору має абсолютно нульовий результат. Також був візит Рогозіна неподалік фронту. В Донецьк йому там задницю відстрелили. Можливо, це відлякає інших російських чиновників, військових, високопосадовців їздити, ну, неподалік фронту, скажімо. Ви знаєте, тут є така приказка з мого дитинства. Їжачки плакали, кололися, але продовжували їсти кактус. Угу. Тут так виглядає приблизно. Цар накаже, і вони поїдуть. Для того, щоб якось реабілітуватися, для того, щоб навіть у момент особистої загрози бути десь в стороні від царя, щоб не попасти під роздачу. І саме тому, та, мабуть, будуть їздити. Не такі перші особи, як, наприклад, Шойгу, він ніколи там не був. Рогозін вже вийшов в тираж, як то кажуть. Він же не є особою першої лінії путінського фронту. Тому Путін може пожертвувати цим використаним пішаком, для того, щоб він десь їздив, щось подивився, щось там сказав. А ми можемо казати, що наші спецслужби краще працюють, якщо приїжджає Рогозін, ми його б'ємо. Приїжджає Герасимов, ми туди б'ємо. А приїжджає Зеленський в Бахмут і обстрілів нема. Ви знаєте, я не маю права говорити, але ви навіть собі не уявляєте ту ефективність наших спецслужб, яка зараз спостерігається на фронті. Ви навіть собі не уявляєте, до якого рівня інформації ми доходимо і скільки ми знаємо про переміщення буквально кожної одиниці техніки. І шкода, що у нас просто фізично не вистачає засобів ураження, щоб це все накрити. Це десятки і десятки сторінок детальної інформації, які свідчать про те, що ми знаємо про ворога. І це героїчна робота наших і розвідників, і наших підпільників, які допомагають створювати базу даних всього, що ми маємо. І саме завдяки цьому ми маємо удари, які наносимо і по
місцю, де Рогозін святкував свій день народження, і по локації, де Герасимов знаходився на фронті. Ну і, на жаль, ми не можемо дотягнутися до Шойгу. Повірте мені, якби він сунувся трошки ближче, то безумовно ми б нанесли удар туди. Але наша глибока пошана всім, хто робить таку надзвичайно важливу справу. І дай Боже, що ми дізнаємося колись імена всіх цих героїв, які воювали, воюють і будуть воювати, і хто загинув вже. Тому що ситуація там дійсно дуже напружена, і вони працюють в неймовірно складних умовах. Я кажу про підпільників і наші очі і вуха, які знаходяться за лінією фронту. Ще один акцент, який би я хотів поставити щодо візиту Володимира Зеленського до Бахмуту, це те, що був перший Бахмут, а потім Вашингтон. Щодо Вашингтону, на що ви би звернули увагу, так, щодо цього візиту, на що б акцентували ви? А якщо говорити про візит до Вашингтону, я буквально перед нашою зустрічю спілкувався зі своїми американськими друзями. І я протягом останнього дня отримав десятки повідомлень від своїх товаришів, з якими я служив в Іраку, які просто пишалися тим, що президент приїхав. І це є надзвичайно видатний крок нашої влади, нашої держави, я б сказав. Тому що приїзд президента воюючої країни можна порівняти з приїздом Уінстона Черчилля в кінці грудня місяця 41-го року до Вашингтона для того, щоб створити цю антигітлерівську і антиімперіалістичну коаліцію, оформити її. Цей приїзд засвідчив, що Україна завжди буде вдячна підтримці Сполучених Штатів. І Сполучені Штати ще раз підкреслили, попри ну просто шалений пресинг і ці інформаційні брудні потоки, які ширилися нашими і не тільки нашими засобами масової інформації, що Захід втомився, що він відмовляється вже працювати на Україну, що є більш нагальні проблеми. І тому він не буде вже підтримувати Україну з такою потужністю, як він це робив. Цей візит розбив всі ці шари брехні, інформаційних провокацій щодо нашої співпраці з західними союзниками. Він ще раз довів, що ми співпрацюємо. Так, є певні проблеми, і знаєте, стосовно тих повідомлень, що я отримав, були навіть слова вибачення за те, що Америка до сих пір не передала нам певні види озброєння, є усвідомлення, чому це не сталося і так далі, тому подібне. Але є одностайна підтримка всього цивілізованого суспільства, нашої боротьби. І цей візит саме це показав, наскільки це важливо. Ну і також він показав, що якийсь час, там, півроку тому, рік, ми навіть не могли повірити, що нам Штати, наприклад, такі патріоти передадуть, тепер ми їх маємо. Чи ми можемо розраховувати, вірити і працювати над цим, що умовно за півроку, ну це я так, умовно, нам таки дадуть Атакамси чи якісь інші ракети, які будуть бити не на 80 кілометрів, а на 150-300. Ви знаєте, ми про це так само говорили сьогодні. І в мене навіть немає сумнівів, що ми це отримаємо. І знаєте чому? Тому що американське суспільство, воно трошки є інше від нашого. І давайте будемо відверті. Ті гроші, які передає нам Америка, то є гроші платників податків Америки. Угу. Ті гроші, ну, технічно могли б бути використані для якихось внутрішніх нагальних потреб Сполучених Штатів. Ну, звичайно. І тому тут навіть нема сумнівів в тому, що з часом, еволюційно, я б сказав, ми прийдемо до того, що ми отримуємо певні засоби ураження. Для чого? Ну, власне, для того, щоб убезпечити інвестиції американських платників податків в Україну. Тому що це було б безглуздо вкладати мільйони доларів у справи і проекти, які будуть знищені ударами російських крилатих ракет або бомб. І тому ну, це абсолютно логічна послідовність американської політики, щоб убезпечити свої інвестиції, щоб можна було потім відповідати перед своїми платниками податків. Шановні друзі, ми видали гроші Україні, вона досягла то-то і то. Вони не знищені бездумно, бездарно десь там в містах або селах України внаслідок удару російської авіації чи російських крилатих ракет. Ті гроші використовуються, вони працюють на благо України і демократії в всьому світі. Тому це законно, що ми отримуємо такі засоби ураження. В мене навіть немає сумнівів. Зараз також говорять про те, що нібито не хочуть давати поки що таку дальню зброю через те, що бояться, що Росія використає
ядерну зброю, але з іншого боку, такі самі ж розмови були і про інше озброєння, про хаймерси, які самі. Ну, знаєте, я так само вчора в бесіді з своїм знайомим з Масачусетса наголосив, він так само звернув увагу на такі червоні лінії. Я сказав, ви знаєте, якщо взяти умовно білого коня і почати малювати всі червоні лінії, які на ньому, ну, які визначила Російська Федерація, то той конь перетворився вже в біло-червону зебру на сьогоднішній день. А що, власне, сталося? А сталося, власне, нічого. Ми отримали, це вже задекларовано, патріоти. І що Росія протиставить цьому? Та нічого. Ми били по Криму. Нічого. Ми нанесли удар по глибинці російської території. Що сталося? Нічого. Ці червоні лінії, знаєте, нагадують старовинний, вже сказати так, радянський анекдот про китайські попередження. Коли американські літаки в 60-х роках порушували повітряний простір Китайської Народної Республіки і на теренах ООН китайська делегація казала там в якийсь раз, там 150 тисячний раз ми попереджуємо про наслідки порушення нашого повітряного простору. Було таке поняття китайське попередження. Останні китайські попередження. Це, власне, про це на сьогоднішній день. Чи інші країни НАТО тримають цей тренд Америки? Мені здається, що, власне, не дарма ця зустріч відбувалась перед Новим роком, щоб задати тон на наступний. Абсолютно, абсолютно. Єдине, що я б просив, не, знаєте, не перебувати в полоні ейфорії і не очікувати, що країни НАТО почнуть видавати такі ж самі обсяги озброєння і бойової техніки, як ми отримуємо від Сполучених Штатів. Це різномірні величини. І давайте будемо відверті. Країни НАТО, вони часом межують з нашим противником і тому вони мають забезпечувати і свої потреби оборони. Є колективна відповідальність НАТО за оборону своєї території. І до цієї колективної відповідальності відносяться і ті проекти, які мають забезпечувати стійкість оборони НАТО. Тому, якщо ви пам'ятаєте, ми говорили про німецькі патріоти, чому вони не можуть бути передані Польщі, Україні, тому що це неможливо. Тому що є певні алгоритми і певні процедури поведінки щодо обороноздатності країн НАТО. І це сюди відноситься. Знов таки, повторюючи те, що я говорив вже неодноразово, щодо того, що світ не готувався до такої війни, ми тільки починаючи з 23-го року починаємо спостерігати розгортання і розкручування потужностей військово-промислового комплексу як Сполучених Штатів, так і Великої Британії, так і Євросоюзу, так і інших країн, які зацікавлені в збереженні демократії. Тільки починаємо спостерігати. І знаєте, коли задається таке вже риторичне питання, чому не запрацював ленд-ліз? Ну, давайте так, питання про ленд-ліз, або про навіть не ленд-ліз, а допомогу Великій Британії, почало звучати десь з весни 40-го року. І тільки в 42-му році для нас стали вже звичними ті кінокадри, хроніки, коли ми бачили потоки кораблів, які сунули в сторону Великої Британії і Європейського континенту. Хотів би ще один візит обговорити. Володимир Зеленський і Вашингтон, натомість Путін, Мінськ. Що під час цього візиту сталося? А ви знаєте, ми про це ще з вами не знаємо. От відверто скажу, ми не знаємо. Тому що ці туманні заяви ні про що, які прозвучали, знаючи, з ким ми маємо справу, мають нас дуже сильно насторожувати і звертати увагу на деталі. І деталі ці виглядають на сьогоднішній день так, що ми можемо говорити, що маріонетковий режим Лукашенка відходить вже на задній план і російське військово-політичне керівництво перебирає на себе відповідальність і контроль над ситуацією на окупованій білоруській території. А що на це вказує? На це вказує і розгортання додаткових контингентів російських військ. І передислокація на білоруську територію додаткових сил та засобів протиповітряної оборони. Причому комплекс С-400. І розгортання додаткових позиційних районів для іскандерів, які так само передаються на білоруську територію. А фактичне використання всієї аеродромної мережі на території Білорусі російською авіацією. Ви знаєте, Лукашенко вже знаходиться в такому стані, що йому діватися нема куди. І логіка, і послідовність тих кроків і подій, які відбулися вже в Білорусі, свідчить про те, що
ми маємо спостерігати вже останній крок, а саме оголошення якоїсь часткової чи повної мобілізації і залучення вже сухопутних підрозділів білоруських, так званих білоруських збройних сил у сухопутній агресії проти України. Тобто вони б дійшли до тої логічної межі, за якою це має статися. Поки що, я протягом останніх 2 тижнів уважно спостерігав за новинами, які приходять до нас з Білорусі, з різних джерел. Поки що це не відбувається. Тобто поки що ми говоримо про те, що ми маємо щонайменше місяць перед таким вторгненням на сьогоднішній день. Тому що не оголошена ця мобілізація. Проводяться разом з тим певні заходи для того, щоб провести там підготовку або допідготовку окремих військових спеціальностей. Проводиться постійна ротація підрозділів білоруських сил. Ми завжди, знаєте, говоримо про 6 батальйонних тактичних груп підрозділів білоруського корпусу російської армії, будемо відверті, на наших кордонах. Але це не означає, що вони приїхали десь на початку літа і там стоять. Це постійна ротація цих підрозділів. Один міняє за інший, а це говорить про те, що вони вчать своїх людей оперувати на відповідному театрі військових дій. Тобто ця робота триває постійно, і знаєте, підтверджуючи слова нашого військово-політичного керівництва, так, дійсно, ми спостерігаємо постійне нарощування бойового потенціалу сил, які знаходяться по той бік кордону, на території Білорусі. І це стосується і білорусів, білоруської так званої армії, або армії Лукашенка, і підрозділів російської армії, які знаходяться там. Не є зрозумілим на сьогоднішній день, яка буде доля тих підрозділів російської армії, які зараз проходять тренування на білоруських навчальних центрах. Чи вони поїдуть на схід, на Донбас, чи вони залишаться в Білорусі і будуть створювати постійну загрозу для наших кордонів, що вимагатиме від нас присутності наших підрозділів на цій території, нарощування нашої оборонної спроможності і готовності до відбиття спроб агресії з того боку. Тому чесно скажу, ми не знаємо, до чого вони домовилися, тому що то, що вони сказали назовні, не відображає того порядку денного, який обговорювався там. Тому що показники по ціні на газ або загальні фрази про поглиблення міждержавної або державної співпраці, якщо говорити про союзну державу, це не про що. Тому що ми знаємо, ніякої співпраці там нема, там є диктат Російської Федерації. Тому будемо дивитися. Хотів би перейти до фронту, що відбувається біля Кремінної, адже голова Луганської ОДА, Сергій Гайдай заявив, що по суті війська вже буквально за декілька кілометрів від Кремінної. Абсолютно правильно. І є певні свідчення того, що ми просувалися до останнього часу, буквально до після вчора, але противник намагається відтіснити нас, здійснюючи просто масовані контратаки. Ми їх відбиваємо, але це відбиття контратаки означає, що ми поки що не просуваємося далі. Ми створюємо постійну загрозу Кремінної. Мало того, за деякими відомостями, ми знаємо, що противник наказує цивільним залишити Кремінну і займається певною евакуацією, частковою евакуацією цивільних органів своєї влади окупаційної. Угу. Це говорить про те, що вони не впевнені, що вони зможуть втримати Кремінну. Тому ми уважно слідкуємо за розвитком ситуації, усвідомлюючи, наскільки важлива ця ділянка фронту є для нас. Противник, до речі, так само дуже ретельно готується, спостерігається надзвичайно активне пересування противника у напрямку Старобільськ-Сватове і назад. І це переміщення озброєння і бойової техніки говорить про те, що противник чітко усвідомлює важливість Сватового і стійкості оборони на цьому напрямку і намагається посилити максимально свої підрозділи, які оперують на цьому операційному напрямку. Креміна, Сватово, що вони дають нам для подальших дій на фронті? Подальші дії на фронті. Якщо ми з вами уявімо, що ми все ж таки прорвалися і визволили Сватово, так, і зайняли Кремінну, це відкриває нам 2 напрямки. Перше – просування в сторону Старобільська. Якщо ми подивимося на карту Північної Луганщини, ми побачимо, що Старобільськ, власне, знаходиться в центрі цього регіону Північної Луганщини.
І з проривом в сторону Старобільського ми фактично руйнуємо шляхи сполучення російської армії, які з'єднують територію Російської Федерації з південною частиною Луганської області. І це значно, це не повністю, але в певній мірі ослаблює можливості противника по обороні. І дає нам можливість оперативно просуватися аж до кордонів України на сході. Угу. Разом з тим ми усвідомлюємо, що противник це розуміє, і на кордоні Білгородської та Луганської області спостерігається накопичення, достатньо серйозне накопичення сил та засобів ворога. Тому тут треба бути дуже обережними щодо нашого просування в сторону Старобільська. Але Старобільськ стає для нас вже, знаєте, наступною метою нашого просування. Що стосується більш південної ділянки, Кремінної, то тут треба розуміти, що з виходом на околиці Рубіжного, а Рубіжне, Сєвєродонецьке, Лисичанське, де по факту одне велике місто, різні агломерації, різні громади, з виходом на околиці цієї міської агломерації ми створюємо серйозні проблеми для противника, який намагається отримувати цю частину Луганщини, таку урбаністичну частину Луганщини. І він змушений буде перекидати додаткові сили та засоби, а там, ми пам'ятаємо, і річка Сіверський Донець, і фактично тоді Сєвєродонецьке, Рубіжне разом з Кремінною стоїть такою дуже вразливою зоною для росіян, і там вже не їхнє рішення буде, скільки вони готові покласти там людей, не маючи змоги відповісти українській армії, або вони змушені будуть відходити. І таким чином, в сумі, якщо просумувати це просування по напрямку на Старобільськ і загрозу для Сєвєродонецької агломерації, ми говоримо про перспективи визволення всієї північної Луганщини як, ну, такі досить зримі перспективи на наше, ну, майбутнє, на наступний період. Але це залежить, це ми говоримо, виходячи із ситуації, яка склалася на сьогодні, там, наприклад, на 18 годин. Як ситуація буде розвиватися далі, побачимо. Тому що, ще раз наголошую, противник так само чітко усвідомлює важливість цього напрямку і здійснюється постійне перекидання сил та засобів. В будь-якому випадку, зима буде дуже непростою на цьому напрямку, і ми маємо бути готові до серйозних сутичок. МАГАТЕ намагається переконати Росію, щоб на ЗАЕС зробити безпекову таку зону. Ви вірите в те, ні, що я в це не вірю. Я в це не вірю, тому що росіяни чітко усвідомлюють, і для них однією з цілей операції було захоплення власне ядерних об'єктів для створення так званих зон постійного впливу на свідомість західних демократій. І вони ніколи в житті самостійно не приймуть рішення покинути цю зону, тому що вони розуміють, що ця зона для них є зоною порятунку, тому що українські сили оборони за жодних обставин не будуть наносити вогневе ураження військовим об'єктам противника, які знаходяться на території Запорізької атомної станції, аби уникнути можливої надзвичайної події, пов'язаної з ядерною енергетикою або з ядерним об'єктом. Тому для росіян захоплення в заручники Запорізької атомної станції є критично важливим, як таке, що забезпечує їх оборонні дії на цьому напрямку. Маємо, з одного боку, дуже такий приємний ювілей, 100 тисяч добрих росіян, з іншого боку, ми маємо розуміти, якою ціною стали ці добрі росіяни. 100 тисяч людей, які не можуть воювати, це втрати в якій війні були би? Ну, точніше були. З нашої з вами пам'яті для мене це більш така насяжна війна, то що я просто пам'ятаю в деталях, афганська війна, ну там втрати були в 10 разів менше. 10 разів за 10 років. 14 тисяч, здається, там показали тих, що загинули. Ну, фактично в 10 разів. Трошки менше. І ці втрати за 10 років. То, що ми отримали зараз, це просто наслідок тої політики, злочинної, я б сказав, політики, яка вівся, ведеться і, на жаль, на найближчу перспективу буде вестися кремлівським режимом проти свого народу, власне. Проти того населення, яке проживає на території Російської Федерації на сьогоднішній день. Тому що це війна без жодної перспективи для них. І кожен день це їхні втрати, і вони мають це усвідомити. Але поки що вони знаходяться під таким впливом пропаганди, що для них ці втрати є передбачувані,
Мало того, знаєте, це для нас біль щодо загибелі кожного нашого бійця є страшною трагедією. А для них, одурманених пропагандою, це ніщо. Вони скажуть, ну і що? Під час Другої світової війни товариш Сталін клав в день стільки, скільки ми втратили за 9 місяців внаслідок боїв. Вони можуть сказати, що при штурмі Берліна або Зієвських висот так званих було втрачено чуть не чверть мільйона радянських солдат. І для них ці втрати на сьогоднішній день, поки вони не торкнулися більшої частини російського суспільства, є нічим. Просто нічим. Це такі, знаєте, сухі цифри статистики для них. Ну так, війна, але ж ми воюємо з колективним Заходом. Ці втрати є законними. Ми там пишаємося нашими загиблими героями. Але прозріння буде страшне. Прозріння буде страшне, коли вони зрозуміють, що вони билися за хімеру, яка була створена в Кремлі, яка не має нічого спільного з реальними інтересами того населення, яке проживає там. Чи змінить якось це ставлення, навіть не ставлення, а чи змінить ці цифри, реформа в армії, яку анонсував цього тижня Шойгу та Путін, взагалі про що ця реформа? Та ні про що ця реформа? Вони нічого не можуть змінити. Реформа може бути досягнута, якщо країна переходить на іншу економічну модель і на інші економічні відносини, тоді можна про щось говорити. Вони вже робили ці реформи, і ці всі реформи завершувалися гучними корупційними скандалами. Так само і тут. Про що йдеться ця реформа? Про ядерну тріаду? Так вибачте, а чи можуть вони побудувати щось новеньке, ну, з точки зору літаків, які несуть ядерні ракети або ядерні бомби? Навряд чи. Чи можуть вони суттєво революційно змінити суть так званої морської компоненти цієї ядерної тріади? Ну, мабуть, що ні. Єдине, що мене тішить, ну не то, що тішить, а то, що підтвердило мої слова, вони визнали самі, що були певні недоліки в системі мобілізаційного розгортання. Тобто, коли ми говорили з вами про те, що Росія не готова до мобілізаційного розгортання, тому що вона знищила цю систему, це власне про це. І зараз вони постфактум намагаються щось зробити, але вже запізно. Про реформи вони можуть говорити, але впровадити ці реформи – це вже надзвичайно складною ситуацією. Тому що вони для цього фактично не мають ресурси. Їх економічні показники, починаючи з літа, постійно погіршуються. А пресинг санкцій тільки наростає. Вони самі не знають, що в них буде через півроку, яка буде ситуація. А про які реформи тоді можна говорити взагалі? Якщо вони будуть проводити і далі такими темпами мобілізацію, то навіть не буде людей, які б могли забезпечити економічне підґрунтя цих реформ. Тому що кожна хвиля мобілізації, от, наприклад, та, що була, з включенням, ну, з урахуванням тих, хто покинув країну, це приблизно про мільйон робочих рук. І якщо вони говорять про своє бажання розгорнути додаткові виробничі потужності для виробництва там крилатих ракет чи чогось там, якогось іншого озброєння, то йдеться про локації, про персонал, який це буде робити, а це має бути навчений персонал, працездатний персонал і інтелектуальний потенціал, інженерний і інтелектуальний потенціал, який це буде робити. А якщо у них після одної хвилі мобілізації вони втратили мільйон, якщо вони втрачають вже більше 300 тисяч вбитими та загиблими, а це є поворотні і безповоротні втрати в війні, ще одна хвиля, ще дві хвилі мобілізації, з ким вони залишаться. Угу. Їхня ресурсна база не настільки потужна. Так, мобілізаційний ресурс там можна сперечатися в деталях, чи там 14 мільйонів, чи 25 мільйонів. Но по факту вони мають дуже коротку таку лаву запасних, звідки вони можуть черпати ці ресурси. Тим більше Росія не є однородною країною. І одна справа – черпати ті ресурси десь з умовної Бурятії чи Туви, а зовсім інша – черпати з того ж Кавказу, наскільки там стійкі будуть ті резерви. Зовсім інша справа – витягувати особовий склад десь з Санкт-Петербургу, з Москви, з Рязані, Іванова, Вологди і так далі. Тому декларувати реформи вони можуть, але пізно. Як кажуть, коней на переправі не віняють. Вони вже останні війни. Вони вже йдуть до катастрофи, так досить впевнено. Тому говорити про цю реформу можна, про якісь показники можна, але давайте побачимо. Як кажуть, курчат по осені рахують.
Тобто потенційно, я так розумію, що вони можуть добрати людей, там ще збільшити склад, але чим воювати, на чому їздити, питання логістики, питання зброї, так? А в тому числі, ви знаєте, я не маю жодного сумніву, що вони можуть назбирати 1 мільйон. От маю просто переконання в тому, що вони будуть спроможні зібрати, тому що російська військова машина завжди працювала в таких умовах. Угу. Російська армія завжди була такою армією рабів і примусовою армією. Тому за кілька століть вони навчилися збирати то військо, і вони його зберуть. Що стосується озброєння і бойової техніки, ну знаєте, це вже така карма Росії, що вони завжди воюють старою зброєю. Завжди. Вони ніколи не мали сучасної зброї. Це стосується що Кримської війни 19 століття, що Русько-японської війни, що Першої світової війни, що Другої світової війни. Мало того, в Другу світову війну вони ще користувалися деякими запасами, які були створені для Першої світової війни. От таке о. При тому, що Сталін на Другу світову війну не жалів нікого. Нікого абсолютно, щоб досягти якогось паритету. І він створив потужні збройні сили, які ну, майже відповідали потребам того часу. На сьогоднішній день такого потенціалу Росія не має. І вони знов переходять на те, що вичерпавши весь потенціал, який знов-таки був запозичений і імпортований, йдеться там про високоточні ракети, про використання систем наведення, про системи управління і таке інше, вони повертаються до того, чого в них вдосталь. Напівіржавого заліза. Але не треба до цього відноситися досить зверхньо і зневажливо. Тому що це залізо буде їхати і стріляти. Вони мають можливості відновлювати озброєння і бойову техніку, яка накопичена була ще за часів Радянського Союзу. Тому не слід розхолоджуватися. І коли я казав про складні часи, які нас очікують, це саме про те. Росія має можливість зібрати досить потужну армію, яка буде завдавати нам клопоту. Вона не спроможна перемогти, але клопоту буде дуже багато. Горів адмірал Кузнєцов, якщо цей крейсер Дотла згорить, наскільки це буде велика втрата для російського флоту? Ви знаєте, ніякої втрати не буде. Тому що російський флот, коли починалась війна, його основна функція була або мирно стояти десь по портах, або героїчно топити свої кораблі. Тому для нас, я не знаю, чим би нам допоміг або завадив адмірал Кузнєцов, ми бачимо на прикладі Москви, крейсера Москва. До речі, ми вступили до клубу чорноморських країн, які топили Москву. І тепер ми вдвох з румунами знаходимося в цьому клубі. Румуни 26-го, здається, червня 41-го року так само потопили лідер Москва, радянського флоту. Ну це таке. А знищення Москви фактично припинило всі операції Чорноморського флоту. То навіть тепер його не можна називати флотом, тому що у складі тої купи кораблів немає жодного корабля першого класу. По факту це флотілія. Це максимально обмежило ті можливості росіян, які були в них в Чорному морі. І на сьогоднішній день я вже, чесно кажучи, забув, коли російські кораблі з'являлися у зоні видимості з берега в Одесі, десь в районі Херсона чи порту Южного і так далі, тому подібне. Вони, як завжди, в традиціях, найкращих, скажімо так, традиціях руського флоту, ховаються десь по бухтах і не кажуть свого носа на відстань нанесення прямого удару. Тому для нас знищення що Москви, що адмірала, ну Москви це зрозуміло, що воно допомогло нам вирішити багато проблем, а адмірал Кузнєцов, ну він, знаєте, і тоді був таким неповоротким монстром, тому що не існує такого поняття використання одного авіанесучого крейсера або авіаносця. Він використовується у групі. Є таке поняття авіаносна група. Росія навряд чи зможе створити таку авіаносну групу. Тому ну, це у найкращому випадку, знаєте, такий музейний експонат. Якого скоро не буде. Якого, ну, після пожежі, я думаю, що його дуже довго будуть відновлювати. І ми, якщо і побачимо, то дуже-дуже не скоро. Пан Сергій, насамкінець, пан Данілов, секретар РНБО, заявив, що наступні 2-3 місяці будуть вирішальними в цій війні. Що це означає? Що означає вирішальні в цій війні? Це те, про що ми з вами говорили. Немає жодного сумніву, що Росія буде намагатися здобути будь-який реванш.
І саме наша з вами стійкість, стійкість нашої армії, стійкість нашого суспільства у ці надзвичайно складні часи може бути вирішальним чинником, яке дозволить говорити про подальші успіхи або про подальший перебіг цієї війни. Нас чекають надзвичайно складні часи, це треба розуміти. Але якщо ми встоїмо, то тоді можна буде говорити про більш-менш зрозумілі терміни щодо нашої перемоги. Якщо противник буде намагати, і тут ще таке питання, наскільки противник буде готовий класти свої війська, на яких напрямках, чого вони хочуть досягти. Тому так, наступні місяці будуть надзвичайно складними. І ці переміщення озброєння військової техніки і в Білорусі, і на Луганщині, і в районі Донбасу, і на півдні нашої країни свідчить про те, що противник жодним чином не відмовився від своїх стратегічних задач знищення України і знищення нас як нації. Тому так, я повністю підтримую слова пана Данілова і цілком усвідомлюю, наскільки важкими будуть наші найближчі місяці. Пане Сергію, дуже дякую за розмову. Це Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львівмедіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, спокійних нам вихідних. Побачимось.